Сьогодні день народження. А яке ж день народження може без музики? А інколи музика так само має своє народження. І ось пройти цей шлях народження музики ми запрошуємо сьогодні вас. Це ансамбль «Артехата». Привітайте! І сьогодні наша мандрівка, мандрівка музикою, починається із саду. А чому? Ми дізнаємося трішки згодом. Отже, починаємо мандрувати. Ти як гадаєш? Фердинанд.
Фердинанд Соловейко! Правильно! Подарував нам таку мандрівку садочком, лісом і таке інше. А наступна наша мандрівка буде пов'язана із однією таємницею. Інколи для того, щоб надихнутися, композитори чи сплять, чи наливають собі каву. І завжди біля їхнього столу є якийсь особливий предмет. І отак один із композиторів, дуже видатних, на прізвище Штраус, був собі, лежав і бив старовинний годинник. Ану, покажіть мені, де ви тут в кімнаті бачите годинничок? О, бачите? Старовинний годинник. А такі старовинні годинники, вони мають такий дуже тонкий бій. І так, напевно, заснув Штраус, що приснилася йому музика з боєм цього годинника. І тому давайте зараз послухаємо, а ви мені скажете, де ж в цій музиці ви почуєте бій ось цього старовинного годинника? Давай, сонце.
читати не можна. О, а тепер, от кому хочете, тому давайте. Поки не дохнете, як треба, не підемо сидіти. Кому хочете, так. Так, а ви вибираєте між пані Мирославою і тим прекрасним дівчинком. Дайте мені, будь ласка. Кому ви давали? От беріть у них, беріть у того, кому ви давали. Знаєте, такої тонкої струни нема. Так. А тепер? Ти вже правильно дала. Привітайте людину, яка правильно дала ноти. Молодець! О, є! А мені взагалі нема носу. О, дівчинко! З першого разу. Так, ну слухаємо уважно, чи вгадали наші майбутні композитори. Нарешті справжні помічники, повірте, таке буває дуже рідко, і я вам за це дуже вдячна. Зараз ми запрошуємо маленьких кухариків, які покажуть, як можна творити музику от зі звичайних, що це? Кришки, це що? Каструльки, це? Лопатки, прекрасно. Хто хоче, вставайте, йдіть сюди, що ви так сидите. Катя буде показувати, коли вступати. І ще у нас один є соліст, Нікіта Саєнко, він буде грати на кришках. У нього дуже відповідальна роль, як у всіх тарілочників. Вони пів твору стоять і потім мають вдарити вчасно. І от Нікіта буде півтвору стояти, а потім мусить вчасно вдарити по кришках. Будь ласка, всі готові, наші солісти і оркестранти, готові? Thank you.
І зараз торжественно будемо їздити коровай.